Смілі зробили перший крок до затвердження порядку здійснення заходів з контролю за утриманням в належному стані, збереженням, відновленням та упорядкуванням об'єктів благоустрою міста Сміла з урахуванням особливостей їх використання. Зокрема, профільна депутатська комісія шляхом голосування 17 серпня рекомендувала прийняти відповідне рішення на сесії міської ради і включити зазначений порядок до плану проєктів регуляторних актів. Існує проблема. Самовільно встановлені гаражі. В тому числі там інші металеві, інші споруди, там кіоски, там розбірні конструкції. І ми почали думати, як вирішити цю проблему. Якщо їх всі раптово зносити або вчиняти якісь дії, то зразу знайдуться противовес, так сказати. Ми подали вже позов про знесення, про звільнення земельної ділянки і знесення самовільно встановленого металевого гаража. Але поки ми напрацюємо практику, пройде рік, два, три, поки ми дійдемо до Верховного суду і поставимо крапку над цим питанням. Ми вирішили йти простішим шляхом. Ми проаналізували ситуацію в Україні, як вирішуються проблеми великі міста. І ми аналізували, як у Харкові. В них там взагалі раз на рік, у них там правила благоустрою працюючі, і вони на основі тих правил благоустрою приймають раз в рік рішення із переліком тимчасово самовільно встановлених гаражів і вчиняють дії по їх демонтажу. А потім власники з'являються або викупляють їх, відшкодовують витрати на демонтаж, або іншим чином якось узаконюють їх. У Дніпрі, наприклад, там взагалі визначений порядок здійснення заходів контролю за утриманням об'єктів благоустрою. Вони цим порядком передбачили в тому числі там будівельні, земляні роботи і поміж тим передбачили тимчасовий договір на відшкодування витрат на відновлення порушених об'єктів благоустрою, так вони його назвали. І він у них працює з 12-го року. Такий досвід використовують і в Харкові, але при цьому плата за порушення благоустрою міста аж ніяк не звільняє власника від усунення порушення, узаконення чи демонтажу встановленого без дозволу гаража чи тимчасової споруди, відновлення території після проведення земляних робіт тощо. Залежить від базового тарифу розмір оплати, від території, на яку розповсюджується, на якій здійснюється це порушення, від виду робіт. Це перше, стимул відвести прибудинкову територію під ОСББ. Да? Якщо буде відведена прибудинкова територія, вже власник будинку чи власники багатоквартирного будинку будуть розпоряджатися своєю землею, можуть користуватися чи цим порядком, чи встановлювати свій порядок. Друге, дійсно є така проблематика, чому не піти по практиці інших міст. Ми нараховуємо на сьогоднішній день близько 5 тисяч, по таким попереднім підрахункам, близько 5 тисяч гаражів. Правильно, Юрій? Біля 8 тисяч. Навіть якщо це буде плата 100 гривень в місяць, то це буде 800 тисяч в рік чи в місяць. Якщо для людини, в якої встановлений незаконно гараж, правильно Іван Степанович сказав, 245 гривень я б хотів би, да? А 100 гривень, я думаю, хотів би кожен. Людина була впевнена, що в неї на рік ніхто його не знесе. Звичайно, є ті гаражі, які встановлені на мережах водопостачання, теплопостачання, каналізаційного відведення, вони не мають там бути і відповідно повинні бути демонтовані. Установити цей порядок, перш за все, це ми зараз розглядаємо не порядок, а тільки регуляторний акт, щоб ми звернулися до регуляторної служби, чи не порушуємо ми цим порядком права і споживачів чи громадян міста. Оприлюднення змін теж буде, тобто обговорення ж буде. Обговорення цього порядку, звичайно, буде. Тому я не рахую, я думаю, що це нормальна практика і нам її треба застосувати. В Дніпрі ця практика працює, в Харкові ця практика працює, якісь додаткові кошти до міського бюджету. На сьогоднішній день гаражі знаходяться на території міста, тобто на міській землі. Коли ми розміщуємо тимчасову споруду, підприємець платить за тимчасову споруду. Коли розміщується будь-яка споруда, підприємець платить за будь-яку споруду. Я думаю, що і гаражі повинні сплачувати за розміщення на міській території. Буде це відведена земля під ОСББ, тоді вже буде правовідносини ОСББ з громадянами міста.